Традиційно у цій порі поговоримо із вами про найважливіші події краю. В студії працює Євгеній Пасічник. Сьогодні впродовж випуску говоримо про наступне. Сесія Мукачівської районної ради. Роботу голови визнали незадовільною. Нові документи. Отримання ID-карток. Нарада ДСНС. Усунути недоліки. Транспортування дитини. Важкохворого хлопчика літаком доправили до Києва. Під час засідання позачергової сесії Мукачівської районної ради депутати заслухали звіт голови районної адміністрації Сергія Гайдая щодо критичної ситуації із ремонтом доріг в районі. 20 депутатів визнали роботу голови РДА в цьому напрямку незадовільною. Світлана Комлєва продовжить. Зібрались на позачергову сесію районної ради депутати перш за все через критичний стан доріг. Райрада отримала розпорядження від губернатора про скликання сесії з питанням звіту про виконання розпорядження голови ОДА по ремонту районних автошляхів. Як відомо, з нового року дороги, що були на балансі області, перейшли на баланс району. Найбільш москаль з листом про те, щоб заслухати звіт голови адміністрації Гайдая Сергія Володимировича по питанню оцінки роботи по дорогах. Втім, майже 19 мільйонів гривень, які виділили на утримання 38 доріг району, досі не освоєні. До слова, з них 5 мільйонів 300 тисяч мали піти на поточний, ще 15 мільйонів 500 тисяч – на капітальний ремонт. На сьогоднішній день вже зроблено два проекти і передано в область. По одному, наскільки мені відомо, по одному проєкту буде повторний тендер проводитись. Багато проєктно-кошторисної документації робиться одночасно по всій області, тому не встигають фірми. Кошти на виготовлення проєктних документацій, за словами голови районної ради, виділяли як минулого, так і цього року. У 2017 році 12 жовтня прийняли програму про внесення змін до програми про будівництво капітального поточного ремонту, реконструкції та утримання доріг Мукачівського району на 17-21 роки. На цю програму ми виділили до 400 тисяч. У грудні додатково було добавлено ще там нам 500 тисяч. З нового року ми пару раз доповняли цю програму. Там за рахунок йшло і сільських рад. 2 мільйони, по-моєму, у нас. Це власні кошти, які ми давали на ці дороги. Але тут пояснювали, яка ситуація, чому воно так відбувається. Після звіту голови РДА у присутніх виникло чимало питань по окремих напрямках проблемних автошляхів. Я ніде не бачу, щоб лавки десь проходили. Сільрада третину зробила свою частину. Дай ще треба робити. Дивіться, середина липня. Тобто в нас попереду ще добрих 3 місяці. Минулого року, коли були в нас на сесії сільрадські місяця, всі запевняли, що кошти є виділені і до 2017 року до ліса. На даний час ми бачимо лише до депутатів. Голосування щодо визнання роботи голови РДА задовільною або ж незадовільною питання ремонту та утримання доріг провели поіменно. Кожен депутат висловив свою позицію персонально. Визнати роботу незадовільною. Хто за таку пропозицію? Прошу, голосуємо. Знову Антон за. Бігунець за. Біролюк. Ні. Проти. Чи я? Проти. Боги Олександр. Проти. Проти. Гайдай Сергій Володимирович. Не голосує. Гревич Михайлович. За. Грабій Петрович. За. Гузеля Світлана Цивіна. За. За. Данканич Андрій Юрійович. Проти. Проти. Данканич Василь Юрійович. Проти. Деркач Іван Семенович. За. За. Дешко Павло Іванович. За. За. Король Наталія Іванівна. Проти. Ліба Василь Петрович. Утримався. Лисечко Євіка Іванівна. Утримався. Малеш Валерій Базилович. За. За. Марія Василь Васильовна. За.
Миколаївець Марія Юрійовна. За. Медець Юрій Ліч. За. За. Михайло Іван Петрович. За. Не спіши. Меденці за, Миколаївець за. Михайло Іван Петрович за. Мучичка Іван Петрович. За. Пайдай Юрійович. За. Пашкуляк Артур Васильович. Пашкуляк Василь Васильович. За. Прешев Василь Васильович. Проти. Проти. Сидор Ігор Іванович. За. Фехтов Володимир Емельович. Проти. За. Хохол Іван Васильович. За. За. Чекал Євген Євгенович. За. Шкова Сергій Андрійович. За. Проти. За 20, проти. Сім проти. Сім. Утрималося. Не голосував один, так? Так. Значить, оголошую результати. За визнання роботи незадовільної 20 голосів. Проти 7. Утрималось 2. Не голосував 1. Таким чином, рішення про визнання роботи незадовільної прийнято. Тож більшість депутатів визнали роботу голови РДА в напрямку ремонту доріг незадовільною. З районного бюджету у Хусті на дороги виділено 1,5 мільйона гривень. Цього року за рахунок утвореного дорожнього фонду у район надійшло у десятки разів більше коштів на оновлення дорожнього покриття. Наразі необхідно виготовити проектну кошторисну документацію на 37 доріг і стільки ж тендерів оголосити. Тему продовжить Вікторія Василинець. Цього року за рахунок утвореного дорожнього фонду у Хустський район надійшло у десятки разів більше коштів на оновлення дорожнього полотна автошляхів, аніж раніше. Відтак, тут необхідно виготовити проектну кошторисну документацію на 37 доріг і стільки ж тендерів оголосити. Над цим наразі працюють, аби потім приступити вже безпосередньо до самих ремонтних робіт, каже голова Хустської РДА. По деяким напрямкам вже є оголошені тендерні процедури, вже є переможці, вже укладені угоди і найближчим часом повинні приступити підрядники до виконання відповідних робіт. По деяким на сьогоднішній день проходять тендерні процедури і очікуємо на відповідних переможців і підписання угод. По деяким, на превеликий жаль, ще поки що тільки виготовляємо документацію, того що робота дійсно колосальна, дійсно велика. Щодо вартості дорожнього ремонту, то ситуація наступна. Все залежить від дороги, від протяжності і від видів робіт, які нам необхідно виконати. Якщо ми говоримо про поточний середній ремонт, то ремонт 1 кілометр дороги вартує приблизно 3-4 мільйони гривень. Якщо ми говоримо про капітальний ремонт дороги, то мова йде і про 5 і більше мільйонів гривень за 1 кілометр дороги. Цього року, до прикладу, з районного бюджету на дороги виділено 1,5 мільйона гривень. Ці закумульовані спільно із сільськими радами кошти витратили на виготовлення проектно-кошторисних документацій. З дорожнього ж фонду у Хустський район загалом надійшло більше 20 мільйонів гривень. Ці кошти спрямовані на ремонт обласних доріг, доріг місцевого значення. Крім цього, додатково надійшли кошти по соціально-економічному розвитку, так само на капітальний ремонт доріг комунальної власності по деяким окремим населеним пунктам. За рахунок того, що було реалізовано проєкт по будівництву асфальтобетонного заводу на території села Рокосово,
власник заводу, згідно досягнутої домовленості, так само, але вже за свої кошти відновив на сьогоднішній день дві ділянки доріг по селу Рокосово. І на таку ж співпрацю ми очікуємо у селі Крайниково. Щодо автомобільної дороги Хуст-Липче-Довге-Свалява, то на сьогоднішній день тут є не тільки проект на ремонт, а й проведені всі тендерні процедури та є їх переможець. Загальна кошторисна вартість капремонту – 88 мільйонів гривень. Реалізація тої, скажімо так, підтримання більш-менш у належному стані проведення ямкового ремонту була здійснена за підтримки депутата Верховної Ради Валерія Валерійовича Лунченка, який, власне, ініціював відповідний більш-менш якийсь ямковий ремонт по цій ділянці, тому що цей напрямок є дійсно катастрофічним на сьогоднішній момент, як і інші, в принципі, напрямки. Це стосується і дороги Данилово-Олександрівка, це стосується дороги і Липча-Іза через село Кошелево і так далі. Десь 2-3 тижні назад проведений ямковий ремонт дороги Хуст-Липча-Довге-Свалява. Інші дороги Хуст-Липча-Кошелево і Хуст-Липовець. Наразі є виготовлена проєктно-кошторисна документація і надіємося, що буде, якщо буде фінансування, буде зроблено. А яка вартість, наприклад, до Липовця? Наскільки я знаю, що нам дали, по-моєму, 200 тисяч, якщо на капремонт, то буде десь в середньому на 200 метрів. Однак наразі введено в практику концепцію капремонтів. Її і стараються по можливості зберігати. «Укрзалізниця» заборонила використання напіввагонів для транспортування щебеню на Закарпаття. У результаті в області припиняють роботу всі асфальтні заводи. Левова частка щебеню та інших витратних матеріалів, необхідних для виробництва асфальту, завозиться залізницею на Закарпаття Житомирської та Вінницької областей. Замість цього, щоб додатково виділити вагони, «Укрзалізниця» приймає рішення скасувати використання напіввагонів, якими завозиться щебінь львівською залізницею. Геннадій Москаль написав звернення до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана з проханням особисто втрутитися в ситуацію, бо це якийсь, ну, дійсно театр абсурду. Зараз ще одна в Тересові відкрила румунська фірма «Трамеко», потужний, найсучасніший на Закарпатті асфальтний завод, обладнання «Мерседес». Вона не може дістати щебінь і теж завозить його вантажівками із цієї ж Румунії. За останні 3 роки в області відкрили 15 сучасних асфальтних заводів, без яких неможливий ремонт автомобільних доріг на Закарпатті. І в продовження теми. Рахункова палата перевірить ефективність витрачання коштів на ремонт доріг на Закарпатті. Як повідомив голова Рахункової палати Валерій Пацкан, відповідний аудит передбачений затвердженим планом роботи Рахункової палати на друге півріччя поточного року. Зокрема, перевірки очікують на дороги Дніпропетровської, Хмельницької та Закарпатської областей. Аудит розпочнеться вже на початку осені. На цю заяву відреагував і Геннадій Москаль. Цитую: «Ніякого серйозного фінансування на ремонт доріг Закарпаття ніколи не отримувало і не отримує. На початку року уряд запевняв, що загалом по Україні для цих цілей виділено 50 мільярдів гривень. Насправді цих грошей немає. Область покладала великі сподівання на дорожній експеримент. Однак цього року плани закарпатській митниці встановили настільки високі, що вона не може їх виконати, а не те, щоб перевиконати. Перевірте спочатку Кабінет міністрів і з'ясуйте, куди поділися обіцяні телевізійні 50 мільярдів гривень. Наша область, а також Запорізька та Кіровоградська на 90% виконали план запланованого обсягу робіт на дорогах державного значення. Такі дані станом на 16 липня цього року оприлюднив «Укравтодор» у соцмережі Facebook. Крім цього, повідомляється, що за результатами перших 3,5 місяців будівельного сезону, відповідно до затверджених бюджетних програм та митних коштів, виконання робіт по проектах будівництва, реконструкції та ремонтів загалом по Україні становить 46%. Далі інформація про ще одну подію, яку я та мої колеги не змогли залишити поза увагою у випуску програми «Час вівторка». Інформація про майбутнє створення Мукачівської об'єднаної територіальної громади із селом Нижній Коропець – це повна профанація і введення громадськості в оману, зазначає Геннадій Москаль. Нижній Коропець не може створити ОТГ з Мукачевом, оскільки це суперечить закону України про добровільне об'єднання територіальних громад. Так, пункт 1 статті 3 «Суб'єкти добровільного об'єднання територіальних громад» чітко вказує: суб'єктами добровільного об'єднання територіальних громад є суміжні територіальні громади сіл, селищ, міст. Нижній Коропець не є суміжним із Мукачевим селом, тому й не може створити з ним ОТГ.
У Нересниці Тячівського району сьогодні виявили предмет, схожий на гранатомет. Правоохоронці встановлюють походження зброї та за яких обставин вона потрапила на місцевий стадіон. На місці події одразу працювали слідчо-оперативна група та група реагування патрульної поліції Дубівського відділення поліції, які виявили на місцевому стадіоні зброю. На місці події, крім місцевої поліції, працює керівництво ГУНП в Закарпатській області, вибухотехніки, кінологи та криміналісти. Про інші подробиці наш телеканал повідомить згодом. Закарпаття більше тижня перевіряли на готовність до надзвичайних ситуацій, вивчали недоліки, які були виявлені раніше, і зауважили, що на 86% їх усунуто. Для вирішення інших проблемних питань область потребує значних коштів. Детальніше про цю проблему розкаже моя колега Мар'яна Мартин вже в наступному сюжеті. Незадовільний стан дамб, відсутність фінансування програм захисту населення, протипожежна безпека навчальних закладів, відсутність гідрантів, кадрові питання, низку недоліків виявили представники комісії, що на початку року перевіряли роботу управлінь, пов'язаних із захистом населення від надзвичайних ситуацій. На усунення недоліків дали квартали, а днями знову завітали до області з черговою перевіркою. Почалися роботи по відновленню пожежних гідрантів, почалися роботи по монтажу автоматичної пожежної сигналізації в шкільних закладах, горищні конструкції почали обробляти. Ми практично відпрацювали всі ті, вивчили всі усунення всіх тих недоліків, які були виявлені під час комплексної перевірки. Хотів би відмітити, що практично недоліки на 86% усунуті. Минулоріч неготовими до надзвичайних ситуацій було визначено Перечинський, Свалявський райони. Наразі ситуацію вдалося покращити, та залишається актуальним питанням покращення стану протипожежного водопостачання. Зокрема, закривають очі на це питання органи місцевого самоврядування Ужгорода та Мукачева, каже головний рятувальник області. Кричущі міста Ужгород, Мукачево, де до 50% пожежних гідрантів не справні, відсутні показчики. Це захист населення у спорудах цивільної оборони. Це теж такий, якби можна сказати, проблемне питання для області. Достукатися до керівництва дуже важко. Серед невирішених питань – недоліки, що потребують значних фінансових вкладень. Зокрема, це протипаводкові програми, також відсутність компетентних працівників. Бракує посадовців з цивільного захисту населення, які обов'язково повинні функціонувати при адміністраціях району чи на територіях ОТГ. Де призначені особи, які відповідають по напрямку цивільного захисту, пожежної техніки, безпеки, там і робота проводиться. Тому я би хотів просити всіх керівників районних державних адміністрацій, тим паче зараз утворюються об'єднані територіальні громади, призначати, брати на роботу відповідних фахівців в цій галузі. Представники комісії кажуть, сподіваються на свідомість представників органів місцевого самоврядування та на вирішення проблем, які наразі залишили. Зараз на краян чекає підготовка до осінньо-зимового періоду. Сіярто заявив, що Київ не зробив нічого за 8 місяців для зміни закону про освіту. Цитую: «Ми маємо щодо цього серйозний конфлікт, бо Україна абсолютно нічого не зробила у сенсі очікувань і Венеційської комісії, і Європейського Союзу. Ми продовжуємо з ними переговори, однак нічого не було зроблено, маючи майже 8 місяців для того, щоб привести закон про освіту у відповідність до міжнародних очікувань», – заявив Сіярто. Але угорський міністр має надію, що Україна таки внесе зміни до мовного пункту у майбутньому. Кабінет міністрів України підготував проект закону, який вводить кримінальну відповідальність за будь-які прояви контрабанди на кордоні та сприяння таким діям. Ми підготували проект закону про введення кримінальної відповідальності. Будемо проводити консультації з парламентом для того, аби документ удосконалити та прийняти рішення. Наш план та взаємодія будуть набирати обертів, сказав глава уряду Володимир Гройсман. За повідомленням урядового порталу, щорічний обсяг контрабанди в Україні досяг розміру 70-100 мільярдів гривень. А за деякими товарними позиціями тіньовий імпорт сягнув 60-80%. Вдарив по обличчю та відібрав мобільний. В Мукачеві пограбували жінку. Мукачевські патрульні затримали імовірного грабіжника та імовірного крадія. Біля 14:30 екіпаж отримав виклик про крадіжку на вулиці Вокзальній. Прибувши на місце події, заявник розповів патрульним, що в одному із закладів у нього поцупили телефон iPhone 6. Встановивши обставини події, полісменам вдалося знайти імовірного крадія. Інша подія трапилася на вулиці Ярослава Мудрого того ж дня, де заявниця розповіла, що невідомий вдарив її по обличчю та відібрав мобільний телефон Nokia. Учасників події патрульні поліцейські доставили до Мукачівського відділу поліції для встановлення подальших обставин справи.
Громадянин Молдови вставив 500 гривень у паспорт за безперешкодний пропуск в Україну транспортного засобу на іноземній реєстрації на підставну особу. Митник відмовився від хабара. Факт неправомірної вигоди був зафіксований працівниками УВБ ТОД ДФС у Закарпатській області та сектору запобігання та виявлення корупції Закарпатської митниці ДФС. З півсотні медиків із Сполучених Штатів Америки та Канади на волонтерських засадах із 18 липня протягом тижня 18-20 та 24-26 липня проводитимуть на Закарпатті прийом громадян. Міжнародна місія Operation Renewed Hope, центральний офіс якої знаходиться в Сполучених Штатах, діятиме в Україні вперше. Прийом громадян відбуватиметься безкоштовно з 9 до 17 години в приміщенні благодійного фонду «Доторкнись життя» за адресою міста Мукачево, вулиця Коменського, 64, навпроти педучи лише. Порятунок на крилах. Закарпатські рятувальники днями терміново транспортували хворого хлопчика, мешканця Ужгородського району, спеціальним літаком до Києва у клініку «Охматдит». Як стало відомо, під час перебування на лікуванні в Закарпатській обласній дитячій клінічній лікарні міста Мукачева його стан різко погіршився. Лікарі діагностували гостру ниркову недостатність після апендоскопії. Про життя маленького пацієнта розкажуть мої колеги далі. Такий вже здоровий не буде. Ну, як всі дітки хворіють, звичайно, деколи там температури, простуди. От. Аж раптом за один вечір стан шестирічного Даниїла різко погіршився. Хлопчику всю ніч було зле, тож батьки у вівторок вранці одразу до лікарів чують діагноз – гострий апендицит. Після обіду цього ж дня хлопчика оперують, але його стан, каже батько, не покращився. В середу він був в'ялий, такий більше. Значить, в четвер він не міг помочитися. Значить, коли почав хотів мочитися, значить, у нього йшла кров. Вже у четвер проводять другу операцію. Причина – спайкова непрохідність. Та після другої маніпуляції Даниїлу ставало все гірше. З п'ятниці на суботу лікарі дитячого хірургічного відділення на БАМ, значить, визвали з Мукачева лікарів. І дитину було доправлено до реанімації. Медики запевняють, усі операції пройшли без ускладнень. За цей час хлопчик щодня двічі на день отримував антибіотики і лише раз знеболюючи. Тож як так сталося, що після двох оперативних успішних втручань у Даниїла відмовили нирки? Медики кажуть, що таке нечасто, але трапляється. Зі свого боку зробили все можливе, тим більше консультувалися з колегами з Києва. Ускладнення, кажуть, що ми спілкуємося з колегами з Києва, з нашими шефами. Є такі ускладнення, на жаль. На жаль, вони є. Вони, скажімо, в основній масі не залежать від лікарів. У нас вперше. В результаті батькам довелося звертатися у Київ за порадою медиків з Закарпатської обласної дитячої лікарні, що в Мукачеві. Зі слів Сергія Гербота, дитячого гемодіалізу в Закарпатті немає. А дорослі підходять діткам від 10 років, вага яких не менше 40 кілограмів. Батьки почали бити на сполох, відгукнулися волонтер Власта Негря. Буквально за добу завдяки підтримці небайдужих змогли організувати для маленького пацієнта цілий літак від МНС України, який оснащений необхідною апаратурою. Вже за 2 години хлопчик був у дитячій лікарні «Охматдит». Це була дуже колосальна робота, тому що об'яснити вам, дзвонити Корчинській, щоб до секунди прорахувати швидку допомогу до аеропорта, від аеропорта до Борисполя, від Борисполя, щоб зустріла швидка Охмадиду. Ну, це було до секунди вирахована робота і дуже дійсно кропітка і велика. Зараз здоров'я Даниїла покращилося. В Києві йому надали необхідну допомогу. Медики Ужгорода кажуть, що і зараз слідкують за його здоров'ям. Динаміка позитивна є, тому що провели гемодіаліз, після цього вже була отримана моча. З хлопчиком поряд мати, а вдома чекає батько з двома братиками. На щастя, все обійшлося і всі переживання позаду. Та залишається питанням, що спровокувало ускладнення. Медики кажуть, причини з'ясовуються. Більше подробиць цієї історії вже у найближчому підсумковому випуску «7 днів». Поточних запасів хлору для знезараження води в Ужгороді має вистачити приблизно до середини серпня, повідомляє водоканал. В установі кажуть, чи буде в Ужгороді хлор для знезараження питної води, залежить від оплати мешканців. Як повідомили в установі, поточних запасів має вистачити приблизно до середини серпня. Ведуться переговори з постачальниками, але вони наполягають на повній попередній оплаті. Вирішенню питання не сприяє те, що мешканці міста та Ужгородського району на кінець червня боргували водоканалу більше 32 мільйонів гривень.
Деякі вулиці Мукачева та кількох сіл Мукачевщини залишаться без електропостачання через ремонти. Мукачевський МРЕМ повідомляє, що найближчим часом будуть виконуватися роботи з обслуговування електричних мереж, спрямовані на підвищення надійності електропостачання та покращення якості обслуговування споживачів. Так, на деяких вулицях Мукачева роботи здебільшого триватимуть з 8:30 до 17:00 години, а 18 липня з 9:00 години по 16:30 села Форнош та Буковинка повністю, Дерцин частково, залишатимуться без електропостачання. 20 липня повністю буде відключено електропостачання у селах Грабово, Позняківці, Тростяниця і Лісарня частково. Нещодавно в Україні впровадили новий вид документу – ID-картку. Мої колеги дізнавалися, чим відрізняються європейські ID-картки від так вже звичних для нас паперових паспортів книжок. Наскільки складна процедура оформлення, розкаже Світлана Бабуська. Донедавна новий вид паспорта могли отримати тільки ті, хто виготовляв його вперше, тобто люди від 14 до 16 років. Віднедавна українців, бажаючих отримати новий вид паспорта європейського зразка, стало значно більше. А от які документи потрібно подавати, щоб отримати ID-картку, куди звертатися, як довго триватиме виготовлення і скільки це для вас коштуватиме, пропонуємо дізнатися у сюжеті. У Мукачівській районі ДМС розповідають, бажаючих змінити звичний паспорт-книжечку на європейську ID-картку у нашому краї справді вистачає. Лише у Кольчинському паспортному центрі щомісяця новий вид документу отримують не менше 200 людей. Перший паспорт, документування паспортом громадянина України відбувається з 14 років. З 14 років до 18 років це є безкоштовне оформлення паспорта і воно дається терміном на 4 роки. Далі в подальшому. Чому, коли буде звертатися громадянин України для чи обміну в зв'язку з непридатністю, чи зміни прізвища, чи втрати, вони вже будуть виготовлятися на 10 років, і ця послуга є платна. В черзі за новим документом ми зустріли і противників такого впровадження. Пані Іванна розповідає, оформлює ID-картку виключно через обставини і вже хвилюється, що після її отримання стикнеться із безліччю незручностей. Воно дуже корисно, але не продумано, тому що якщо виходити якісь документи, то за ID-карткою потрібно ще носити, ну як то сказати, куча лишнього, іншого її бумаги. Вже люди стикалися з тим, що там, навіть якщо прописку робити, або подавати якісь документи, або комунальні послуги, то ви, якщо йдете за ID-карткою, все рівно потрібно ці бумаги, які йдуть до неї. Однак у паспортному центрі заспокоюють. ID-картки впровадили зовсім не для ускладнення життя українцям, а навпаки, аби спростити їхнє спілкування з державними органами. Вся інформація та ж сама, що була і на цьому. В паспорті в формі книжечки, прізвище, ім'я по батьку, але там вже присвоюється унікальний номер кожній особі із внесенням ідентифікаційного коду. Але з даною карточкою на даний момент часу, скажімо так, можу поїхати без виготовлення закордонного в країни, в Турцію, наприклад, він може йти відпочивати, але щоб мав при собі ID-карточку, тобто на країну, яка нас як пускає по внутрішніх паспортах, скажімо так. Варто додати, оформлення та видача ID-картки здійснюється територіальним підрозділом ДМС за зареєстрованим місцем проживання. Отримати новий документ ви зможете не пізніше, ніж через 20 робочих днів з дня оформлення заяви анкети і не пізніше, ніж через 10 робочих днів, якщо документ вам потрібен терміново. Такою звісткою я завершую випуск вівторка, а вже завтра у цій студії говоримо із вами про таке. Нова туристична атракція – будинок зубної феї. Обурення людей – дороги не ремонтують. Дякую вам за увагу. Ці та інші новини шукайте на нашому офіційному сайті і на сторінках в соціальних мережах. Я ж прощаюся із вами. В студії працював Євгеній Пасічник. Зустрінемося вже завтра. Бувайте!